згідно розпорядження Держбезінспекції України була проведена перевірка міського ДБК і прийнято рішення і вручено місцевому ДБК про зупинення до усунення порушень дозволу на виконання цих робіт. На даний момент виданий припис, де вони мусять їх усунути для того, щоб привести дозвільні документи в порядок. Роботи на даний момент автоматично, згідно чинного законодавства, зупиняються до усунення, про що ми повідомили також і патрульну поліцію міста Рівного, щоб вживала дії в разі, не дай Бог, виникнення якихось ситуацій чи виклику людьми на місце, де ведуться роботи, яких не може бути.